Хоробрий кравчик. Одного літнього ранку молодий веселий кравчик сидів біля вікна і шив собі. Коли чує, йде вулицею жінка і вигукує: «Варення, смачне варення! Купуйте, грошей не шкодуйте!» Кравчик полюбляв солодощі, тож він зрадів і гукнув у вікно до жінки: «Гей, голубко, заходь сюди, продай мені варення!» Жінка й собі зраділа, що швидко спродається, зайшла до кравчика і показала йому свої глечики. Оглядав він їх, оглядав, крутив на всі боки, принюхувався, куштував, а тоді й каже: «Варення наче й справді смачне. Продай мені, голубко, у ложку». З пересердя жінка так і остовпіла, адже вона сподівалася, що кравчик купить у неї мало не все варення. Та нічого робити. Наклала йому у ложку і, сердито буркнувши, пішла геть. А кравчик відкраяв добрячу скибку хліба, намастив її варенням та й каже сам собі: «От дошию куртку, а тоді й поласую». Поклав він ту скибку коло себе і завзято взявся до роботи. А тим часом варення розпахтілося на всю кімнату, і скибку роєм обсіли мухи. «Мухи, мухи, – каже їм кравчик, – хто вас сюди просив? Ану, летіть геть!» Але мухи і не думали втікати, а навпаки ще щільніше обсіли варення. Тут у кравчика, як-то кажуть, увірвався терпець. Він з пересердя як схопить ганчірку, та як лясне по мухах. А тоді дивиться – аж 7 мух убив. «От який я дужий та хоробрий», – сказав він, сам собі дивуючись. «Треба, щоб про мене дізналося ціле місто». І кравчик змайстрував собі пояса і вишив на ньому великими літерами: «Коли злий буваю, то 7 убиваю». «Та що місто?» – міркував він далі. «Хай знає про це увесь світ!» Підперезався кравчик поясом, поклав у кишеню грудку старого сиру та й подався у мандри. Біля воріт, бачить, пташина заплуталася в кущах. Він і її сховав у кишеню. Ішов він, ішов і прийшов до високої гори. Видерся на самий вершок і бачить, сидить на горі велетень, байдуже поглядає навкруги. Кравчик сміливо підходить до нього та й каже: «Здоров був, приятелю, ходімо разом мандрувати». Велетень зневажливо подивився на кравчика та й каже: «Ах ти ж голодранцю, жалюгідна комахо, ти ще рівнятимешся зі мною?» «А як же», – відповідає кравчик і показує собі на пояс. «Ось, прочитай, що я за один». Велетень прочитав: «Коли злий буваю, то 7 убиваю». Гадаючи, що кравчик здатен убити 7 людей, він трохи пройнявся повагою до цього малюка. А тоді бере каменя в руку та як стисне, що з нього і вода потекла. «А тепер ти спробуй», – сказав велетень. «Оце й усе», – засміявся кравчик. «Це мені за іграшку». Нишком він дістав з кишені м'яку грудку сиру та як стисне, що аж сироватка потекла. «Ну що, мабуть, трохи краще за тебе», –
– весело питає Кравчик. Велетень дивується, не вірить, що малюк такий дужий. Знову взяв каменя і жбурнув його так високо, що ледве видно було. «Ану, – каже, – і ти спробуй». «Високо ти кидаєш, – похвалив Кравчик. Але ж камінь все-таки впав на землю, а я кину так, що він зовсім назад не повернеться». Вийняв він з кишені пташку, підкинув її у повітря, а пташка пурхнула, та тільки й бачили її. «Ну, як тобі подобається?» – запитав Кравчик. «Добре кидаєш, – згодився велетень. А от подивимось, чи піднесеш ти дерево на плечах?» І підвів Кравчика до вивернутого з корінням величезного дуба, та й каже: «Коли ти такий дужий, то поможи мені витягти з лісу оцього дуба». «Залюбки, – відповів малюк, – бери на плечі стовбура, а я ззаду помагатиму, адже гілля нести куди важче». Велетень закинув стовбура собі на плечі, а Кравчик сів ззаду на гілку, і велетень поніс ціле дерево та ще й Кравчика на ньому. А озирнутися йому ніяк, гілки заважають. Їде Кравчик верхи на гілці і пісеньку співає. Виїжджали три кравчики із воріт. Довго ніс велетень того важкого дуба, а тоді втомився та й каже: «Гей, хлопче, стомився я нести, мабуть, покину цього дуба». Кравчик швиденько сплигнув з дерева, схопився обома руками за віти, наче і він ніс, і каже: «Ти такий здоровило, а не здужаєш навіть деревину потягти». Покинули вони дуба, пішли далі. Аж дорогою їм трапляється вишня. От велетень схопив її за самий вершок, де були найстигліші ягоди, нагнув донизу і дав Кравчикові ласувати. Але хіба ж міг Кравчик втримати? Тільки-но велетень випустив вершок, він так і фуркнув угору, а разом з ним і Кравчик злетів у повітря. А коли він щасливо впав на землю, велетень каже йому: «Та невже ти не здужаєш тримати оцю вишеньку?» «Ха, це я стрибнув через дерево, – отказує Кравчик, – бо в кущах мисливець стріляє. Стрибни і ти так, якщо зумієш». Велетень стрибнув, але не перескочив через дерево і завис на вітах. Отже, і тут було Кравчикове зверху. Тоді велетень каже: «Ну, якщо ти такий хоробрий та дужий, то ходімо в нашу печеру». І пішли. Приходять у печеру, а там біля вогню сидять велетні, і в кожного в руках посмажені вівці. Запихаються, аж за вухами лящить. Велетень підвів Кравчика до ліжка і сказав, що тут він може вкладатися на спочинок. Але для Кравчика ліжко було надто велике, і він примостився у якомусь куточку. Опівночі, гадаючи, що Кравчик спить без задніх ніг, велетень тихенько встав, узяв важкий шворень та як гепне по ліжку, що аж проламав його. «Хе, тепер уже, – подумав він, – я випустив юшку з цього стрибунця». Рано вранці зібралися велетні до лісу, а про Кравчика й думати забули. Коли раптом виходить він їм назустріч веселий і безтурботний. Велетні злякалися, що він їх повбиває, і розбіглися хто куди. А Кравчик помандрував собі далі.
Ішов він, ішов, поки не прийшов до королівського палацу. Відчув, що стомився, ліг біля воріт на муріжечку та й заснув. А поки він спав, королівські слуги встигли розгледіти його з усіх боків і прочитати на поясі: «Коли злий буваю, сімох убиваю». «Диви, – казали вони, – який великий вояка прийшов у нашу мирну країну!» Вони побігли до короля та й кажуть: «Біля воріт твого палацу лежить дужий чоловік. Якщо спалахне війна, то він нам у пригоді стане». Король зрадів, а й справді каже: «Покличте його сюди». Виспався кравець, протер очі і пішов служити королю. Служить він день, служить другий, а королівські вояки кажуть один одному: «Чого нам чекати від цього дужого чоловіка? Адже він, коли злий буває, то сімох убиває». Пішли вони гуртом до короля. «Ми не хочемо служити разом з ним», – сказали вони. «Він нас переб'є, якщо розсердиться. Відпусти нас зі служби». Зажурився король, що через одного всі вірні слуги покинути його хочуть. Краще б уже він і на очі не показувався йому. Але звільнити його не наважився, боявся, що той і слуг, і його самого не пощадить, а сам сяде на королівський трон. Міркував він і сяк, і так, і нарешті покликав кравчика та й каже: «У моєму королівстві у дрімучому лісі живуть два велетні. Вони грабують, убивають людей, збиткуються над ними. Велетні такі дужі, що ніхто до них підійти не насмілюється. Якщо переможеш цих велетнів, то віддам тобі за дружину єдину мою дочку і пів королівства, а на допомогу даю тобі 100 вершників». «Гаразд, – погодився кравчик. — Я коли злий буваю, то сімох убиваю, а вже з двома й поготів упораюся». Вирушив кравчик у похід, а за ним у слід поїхало 100 вершників. А коли приїхали до узлісся, то кравчик і каже їм: «Залишайтеся тут, а я сам упораюся з велетнями». Метнувся він до лісу і роззирається довкола. Коли бачить, два велетні так хрупуть уві сні, що аж віти на деревах гойдаються. Кравчик не марнував часу, а назбирав повні кишені камінців і поліз на дерево. Примостився він на гілляці прямо над сонними велетнями і почав кидати одному в груди камінець за камінцем. А він хропе і нічого не чує. Та ось прокинувся, штовхнув свого товариша та й питає: «Ти чого б'єшся? Приснилось тобі чи що? Я не б'юся». Вони лягли і знову поснули. Тоді кравчик взявся кидати камінцями на другого. «Це ж що таке? – гукнув другий. — Чого б'єшся камінцями?» «Я не б'юся, – сонно промовив перший». Побурчали вони, побурчали, та й цього разу так-сяк поснули. А кравчик вибрав найбільшого камінця і щосили жбурнув його в груди першому велетню. «Ну, це вже занадто! – скрикнув той і кинувся на товариша. Обоє вони так розлютилися, що виривали дерева з корінням і так лупцювали одне одного, що нарешті обидва попадали мертві на землю. Тоді кравчик зліз із дерева,
пішов до вершників і каже: «Ну, діло зроблене, я порішив обох. Ох, і нагрів я чуба. Вони й дерева виривали з землі, і каміння в мене жбурляли, та їм нічого не допомогло. Адже я коли злий буваю, то сімох убиваю». «А вас часом не поранено?» – злякано спитали вершники. «Все гаразд», – відповів кравчик, і волосинка не впала з голови. Вершники не йняли віри і поїхали в ліс подивитися. Аж там мертві велетні лежать, не ворушаться, а навкруги вирвані дерева. Кравчик зажадав від короля обіцяної винагороди. Та король став знову вигадувати, як би цей лицар скрутив собі в'язи. «Перш ніж одержиш доньку і півкоролівства, – сказав він кравчику, – спіймай у моїх лісах звіра-однорожця. Він завдає нам великої шкоди». «Гаразд, – відповів кравчик. – Твого звіра-однорожця я ще менше боюся, ніж двох велетнів. Я, коли злий буваю, сімох убиваю». Узяв він добру мотузку з сокирою і пішов у ліс. А помагачам звелів чекати на узліссі. Йому не довелося довго шукати звіра. Однорожець вискочив з хащі і кинувся просто на кравчика. «Стривай, стривай», – мовив кравчик. «Хто спішить, той людей смішить». Він почекав, поки звір підбіг зовсім близько, і спритно відскочив за дерево. А однорожець з усього розгону так глибоко ввігнав свого рога в дерево, що вже назад не витяг. «От тепер ти в моїх руках», – сказав кравчик. Вийшов кравчик за дерева, накинув йому на шию доброго налигача, відрубав сокирою рога, що застряг у дереві, і привів звіра до короля. Проте король і цього разу не дотримав слова і поставив ще й третю умову. «Спіймай, – каже, – ще дикого кабана, що в лісах велику шкоду чинить, а тоді вже й бери і королівну, і півкоролівства». «Залюбки спіймаю, – пообіцяв кравчик. – Це ж дитяча забава». На допомогу йому король дав мисливців, але кравчик не взяв їх із собою в ліс, і вони нищечком раділи, бо дуже боялися того страшного звіра. Недовго й ходив кравчик по лісу, аж бачить, розлючений дикий кабан із страшними іклами біжить просто на нього. А кравчик крутнувся і вскочив до хижки, що була поблизу, та одразу ж і вистрибнув крізь вікно. Дикий кабан кинувся за ним, а кравець метнувся до дверей і замкнув їх. Отак лютий звір і впіймався. Кравчик гукнув мисливців, щоб вони на власні очі побачили звіра, а сам пішов до короля. Тепер уже король хоч не хоч, а мусив дотримати слова і віддати йому дочку та півкоролівства. Справили вони весілля з великою пишнотою та з малою радістю, і кравчика зробили королем. Аж ось одного разу вночі молода королева дочула, як її чоловік пробурмотів крізь сон: «Хлопче, а пошийну куртку та залатай штани, бо я тобі вуха аршином подбиваю». Тут вона й здогадалася, якого роду та плоду був молодий добродій її чоловік, і вранці виплакала перед батьком своє горе та почала благати, щоб звільнив її від такого чоловіка, бо це ж не хто інший, як звичайнісінький кравець. Батько заспокоїв її, а тоді каже: «Цієї ночі не замикай своєї спальні.
Коли він засне, мої слуги гарненько зв'яжуть його і кораблем одвезуть у далекі краї». Королева зраділа і стала нетерпляче очікувати ночі. Та королівський служка, відданий молодому королю, підслухав їхню розмову і розповів йому усе. «Ну, хай спробують», – мовив кравчик. Ввечері ліг він спочивати. Гадаючи, що чоловік уже заснув, королева встала, відімкнула двері і знову лягла. А кравчик прикинувся і голосно закричав, ніби у вісні: «Хлопче, ану поший куртку та залатай штани, бо я тобі всі вуха подбиваю аршином. Коли я злий буваю, то сімох убиваю. Я двох велетнів подолав, звіра однорожця й дикого кабана впіймав. Та не злякаюсь і тих, що стоять під дверима». Як почули слуги, то від страху їм аж у п'ятах закололо, і вони повтікали, наче за ними дике військо гналося. Отак і лишився кравчик на все життя королем.